10-річна Вероніка Горб у школі мистецтв навчається третій рік. За допомогою шерсті вона малює цілі картини. В такому виді зроблена моя картина, яка зайняла гран-прі. Мені нравиться ще не тільки малювати, ліпити, а ще й нравиться викладати шерстю. Воно не важко, якщо захотіти, зможеш. Викладачі та учні образотворчого відділу Малої академії мистецтв у Полтавському художньому музеї відкривають виставку «Барви України». Для натхнення дивилися картини, читали твори. Та й самі матеріали підштовхнули знайти свої бачення національної тематики. Дехто з учнів вперше пробував малювати акрилами чи у старовинній техніці з колажем. Золоті, такі бронзові, срібні пластинки для декупажу, які нам давали таке, якби нібито це були німби над жінками, українками такими. Вони давали яскравість пейзажу такого вечірнього. Ліплення та клейка додали роботам орнаментальності, розповідає ідейний натхненник проєкту Марина Леонович. А дітей така техніка надзвичайно захопила. Коли вони працюють в захваті, і сам же захоплюєшся, і думаєш, чого ж ти сам не малюєш так красиво і так яскраво, як викладаєш і як можеш оце з дітьми зробити. Виставку присвячують визволенню держави від німецько-фашистських загарбників, а ще хочуть підтримати солдат, які нині захищають Україну. Усі картини до зали не вмістилися, тому організатори хочуть зробити копії малюнків і випустити листівки обереги. І відправити в зону АТО нашим воїнам, нашим захисникам, щоб вони мали, як один воїн сказав, ці дитячі роботи, це як другий бронежилет, щоб у них був такий захист від, дитячий, ангельський захист, тому що в їхніх роботах це і енергія, це і Господь Бог, все те, що вони можуть добре передати